Тим часом антитрампівські демонстрації у Швейцарії не припиняються на одному з гірських схилів на півдорозі між Цюрихом та Давосом. Активісти повісили велетенські банери з написом Трампові не раді хочуть, щоб американський президент знав його дії, згубні для світу. Активісти сподіваються, що він побачив їхні послання, пролітаючи на вертольоті. Виступає проти лідера США і організація Ґрінпіс. Захисники природи спрямували на гору в Давосі лазерний напис з при. Справедливість для людей та планети, мовляв, Трамп, це втілення несправедливості.